Ну що ж, ранок починається не з кави, а з донату на Збройні Сили України. Дуже про що вас прошу. Можете перейти по посиланню в описі під даним відео і допомогти 53-й бригаді. Вони дуже цього потребують. Ну, у нас сьогодні таке відео в плані, по темі точніше, як я і сказав, ранок починається. Заболіла ножка ліва задня, да? Що ж там, ну щось спіймав, по-любому. Ну, незначне. Ну, маленьке, щось маленьке, да. Коротше, вчора по найму працював з БДТшкою, побачив в обід, що колесо було слабувате, підкачали. І по... Ну, коротше, години на три, от точно, години на три підкачки вистачало. Тобто воно спускало до 0,5, от, от таким воно було слабеньким уже бочонок, ну, коротше, слабе колесо. Плюс БДТшка, як піднімаєш, взагалі пусте. Підкачали до одинички, от на 2-3 години от, точно вистачало. Сьогодні зранку він повністю був пустий, вже прийшов я, ну, все підкачували компресором, скільки, пару годин назад? Більше. Більше двох? Ну, десь, а, ну, виходить, от, не... Восім, а, ну, да, восім, а зараз... 11, ну, десь 2-2,5, от, бачите, ну, більше почало пускати. Я, як його накачав, з-під соска там, взагалі, так, свистіло прямо, а потім уже... Тиск зменшився і перестало. Ну, паралельно сівалку готували для підживлення озимих зернових. Хотіли виїжджати, а потім подивились на календарик, а воно ж лютий місяць ще, якби, так що треба пригальмувати. І все, ну, сівалка вже готова. І займаємося другими справами. Що, будемо пробувати зараз, ясна справа, під донкратитися. Ну, не будемо трактор заводити, да? Донкратиком піднімемо, що холодно. Вона ж на низ робить. Да, робе, ну таке воно щось там тоді, клапан спускав, щось непонятно. Донкратик кинем і хотів сказати, я винт потеряв, чу? Його нема. А його ж нема, блін, ну щось в голову стрельнуло, що винт просрав десь вчора ночі. Підонкрачуємо і попробуємо на місці розбортірувати його, подивимося, як з МТЗ це проходило, чи вийде, чи ні, подивимося. В принципі, диски ж нові, резина не жорстка. Дасться чи не дасться, зараз побачимо. Качество. Та це не той. Ні? А ну. Ну, та, той. Та не було дирочки на тому, що ти мені чешеш? Та не це він другий, це. Да? Ні, це другий. Ну, такого плану. Той трошки, типа, більший ні, був розмір. Да, ні. А, от, так? Це 45-й, да. Що давай? Що? Хто буде держати? А хто буде держати? Я держу камеру. У мене камера в руках. Це херня. Ні. Стой! Та все, одійшов. Так як одійшов? Я давай. Бачу, там воно дійшло. Ну давай, давай, поки не спригне. Держи, підожди його. Та ну прийдеш, я трохи вдарю. Ту палочку візьми. Ну, знаєш, трохи вдариш і пальців нема. Ну нічого страшного. Да, понятно. Отходить. Ні, ну отходи, але все одно ж надо. Так, ні, там уже свіде. Що, ну м'якеньке? Внутрі просто хреновенько буде. Ну там про этот, прокрутить же ж можна, тільки коробку хер ти прокрутиш, мабуть. Як він ото на нейтралки, пам'ятаєш, як, ну, як холодний, тугий такий. Ну, от, та ще отбивай, йо. Ні. Іде, іде. Він не грає. Чого він грає? Він появляється. Іде, іде, дивись, сходи. Грібаний. Пройди, пройди, щоб воно там було туди. Чортів Китай, да? О, все отпало. Що там, камера є? Так, не видно. Да, он так. Нема, та вот, нема камери, без камерка. Ага. Та, крути. Та ще хай. Та ще хай висить, а що воно тоді? Давай, зостав я так, пропуск. Так, що там, монтажки треба, да? Ну, тут же ж одна давай, ця в кабіні. Ломак оцей, світленький, да? Білий оцей, да, що? Да. Он, дивіться, этот, як там, правила безпеки на донкраті, бля. Ай, бля. Порушення. Ну що, я зняли? Ну, так диск остався тільки. Ну і що, він що, впаде тобі на ноги? На ноги мені. Підставляй. На язика впаде прямо. Язик треба менше, коротше. Це ж таке, що там? Треба все прокручувати чи ні? Ні, поки. Давай,
Ну, паром як на МТЗ. Не, так прокрутить колеса. Не, він хоче попробувати це, понятно. В кромку. А ну. Опа. Так. Ну, підложи, щоб не покатився. Ну, як зараз этот, з ручника ж знімемося. Може. Так не піди, візьми башмаки. А де? Біля кого? Біля басейна. Там уже ломается. Да не хочет. Что ты рыгаешь там? Дай. Что, прокручивать на? Там, сейчас, Юра, трошки побещу. И вы с не поломай. Где елки-палки? Горобец покрыши. Ну, нормально, мягкий. Да? А, тянуть сверху там десь. Ні, а отак, типа, знаєш, як ти тоді отак пух-пух туди поверху. Отак, так? Да? Ось бачок там буде. Ну давай ми прокрутимо, буде пух-пух і все нормально. Ну. Все, вона потягнуть внутрі. Ні, він, Юр, там ще воно тебе дивиться, не тярю. От бака, виходить, там прикріплено. Ручка, все, не на. Ну все, він хатається, все, фонди. Ось все, ходить, ось воно висить. Ні, ні. Ні, не все рани. А все, що він не висить. Що ти розповів? Ну, дивись. Вон, ну, тут, да, ось спереді можна буде держати. Щас натяжку зробиш, воно деформірується і взагалі тоді не злізе. Ну, тут спереді, там, да, за ним ходить, внизу ходить. А от тут воно вроді десь. Йор, підожди, ба, давай, сніми його сушника. Давай прокрутимо, Йор. А ми не прокрутимо його. Чого? Тому що воно, блін. А, ну, блін, що це, не дохатяги? Ні, ну він ж тугий, як, блін, холодний, падло. Ну, тугий, я понимаю. На скорості, ні? Ні, вроді. Ну, о, диви, що прикалуєшся, що не прокрутимо. Диви. Це ж батько сильний. Давай, Юр. Ну, ставить не бігати. Та ні, куди, я ж підставив під колесо. Юра, диски. Ну, все. Давай ще. Ще? Прокрутимо? Це той, що казав, не треба прокручувати. Ну, все. Він, вроді м'якенький, ну. Ні, ну то, ну, нова ж резина. Ну як, вона вже не нова, ну. Що там, беремо? Не все, да. Надо... Сосок відкручити, мабуть, треба вже. А де поскуп? 17. Та он синенький лежать. Може відкрутиться поскупцем. Там вони, правда, такі собі. А не пішло? Этот колпачок, Юр, да? Он на этом, на дешловке. Ну, резьба? Давай, дай бог, да, блин, зигнем капе. А пока этот пришлый камень, так и зима будет. Или кто этот? Технотор. А зачем тебе технотор? Поставишь МТЗовскую, буду рогать. Да, мы, она ж не такая. Раздуется. Куда раздуется? 16 на 34. Ты что, прикалываешь? Она ж свободна сильно будет. Там, а, там 36, да? 38. 15-5 на... Все так, как вот, знаешь... Да давайте, работайте уже, балакать. А может, поставишь ты на этот? На треножку, и хай она... Так, а ты зачем? Я? Для мебель. Давайте. Ну так, а где? Оно, монтажка лежит, ломиком... Где ломик? Ломик где? Ти бив ломіком. Що тут не хочеш? Так, треба ще це, от состав починати. Давай прокрутимо. Давай. Даю. Не, треба відбивати, так. Ти, слышиш, командир, блядь. Давай, давай. Там, наверное, ниться на тому трохи, не? Ну, в принципі. Сейчас. Дай, дай, дай. Ну взяв воно, ти візьми дрозь, трошки далі, не? Та понятно. Та ні, нормально, да. Ну не жорстче, ніж МТЗ, але, да? Тому що воно випригнуло, тому що треба візьми оту ту. Палець той маленький, воно ловкеньке, там лопатка. Хоч воно і коротеньке, то треба приварити. А. Ну до пальця от, нафіку.
вообще палки. Монтировку надо человеческую купить. Есть же, в принципе, сейчас же инструмент, який хочешь, тут есть. Да, мы якось по монтировкам все не дошли. Да, уходим все тихо. Там воно тут вроде лежало на полу, йо. Та біжить. Я взял все такое, ровно. Ох ты, йо. Ай, він, ти ще взяв бо мотоциклет, ну, или велосипед. Вот уже я квадратикл разбирав. Лижа, йо, лижа, лижи. Шо? Туго щось, да? Все поднимаєш, куди там, що я. Спец. Зачем оно надо раз в неделю? Помнишь, как это жувало? Ну так тоже старая резина. Ну яка разница? Что, прокрутить можно? Робил я, тоже стара, там мало. Тоже. Надо выше поднять. Да, да. Давай, давай. Да. Надо знали спрыгнуть. Держится скотина, там ручник. Надо на ручничок, наверное, поставить. Нет, держится колесо. Да нет, он спрыгнул полностью. Полностью, да, камера на ручник. Камера все на ручник, офигеть. Прорежет. Прорезать? Ну да, болгарки. Не, ну так вот так болгарка скрытие, я коте колесо. Что, напишет там? Пише. А чуть будет? Ну, должно. Был у нас один кадр, даже мой родич, на Т-150 менял колеса на бригадину. І, ну, покришки раніше, ну це ще при Союзі. Покришки з камери вже були. І оце ж там камера ж на Т-150, та всі знають, хоч на Ніві, хоч на чому. Вона ж падла, вроді спущена, але вона не спущена. І він її ножом херак, вирізав, витягнув, нову кинув, нову резину поїхав. Mm-hmm. Щоб не мучитися, щоб не витягувати, там же ж треба... А, я думаю, це що? Сядь, підожди. Що? Що там вийшов? Та треба скрутити колпачок. Вот. Ну, звісно. Я думаю, що воно не здувається ніфіга. Так, накрути трошки, щоб, типу, поїхати. Не надо, ми вже не трогай, що ти хочеш? Провірю просто. О, йоба, вкусня, блядь. Так, вот там ще хочеш. Майдан, що? Чайна. Та візьми, фа. Там не смикає. Ну, візьми цей ломик отак, бач? І що? Надавити. Ну, бачиш, спускаєш. Ну, так витягуйте знизу. Так, треба спустити трошки. Так, і тут сосок. Так, давай купимо. Без разницы. Там до хера надо, да? Ты что, блядь? Вот так надо ей. Как тебе 150, таки мало. Ну, она, мне кажется, та трошки вроде бы... Легче, типа, меньше, надевать. Больше ее вроде бутербродная, да? Ну, свободнее. Да. Вакуум надо вмыть. Чтоб высасывать? Конечно. Так включай. Обратно тягнуть. Так, а что, она еще не все так лезет. Ну, так наоборот, хорошо. Она провисна будет, как сопля. Одноразовые китайские колеса, понял? Пробил, блядь, новый. Запасные надо было. Да. А что ж? Это техноторг, наверное, блядь, неукомплектовый, понял? Ну, да. Китайцы... Прямо комплектом. Да. Да, китайцы дадут. А брось там. Юра, брось, вот и порвай. Боже, ты подстал уже, как бы подстал. Вот оно тут чуть, нет? А ты забрал. Я не понимаю, почему она на книге. Ну, вообще, оно там может привыкнуть просто, да? Наверное, оно привыкнет. Не-не-не. Это натянут. Да, она как то... Как не струна, то, не той размер, блин. Да. Да? Да. Нож. Не, ну їж якось такий. Ну їж якось там поставили. Ну, якось поставили на диск. Ну широке ж, поняв. Чуєш, а вони, наверное, така, може, диск на диск ставить, а потім диск якось промить, і все. Так, ні. Ні? Или, може, там спеціальні ж такі, які? Ну, квартир, да. Та, ну, понятно, що вони вручну там, блядь, вони бігають. Ось, ось, бач, вона вилізла тут. Камера? Ну, да. Ну, ми стачаємо, підожди. Ну, отак, треба. А то пофіг, якщо треба. Я бы так вырезал, но я не знаю.
Замка, дуже не замка. Ну, да. Что так, да? Болгарка же есть. Там, да. Может, вот диск на этом, на кольцу, да? Нет, ну... Разбортировалась на ходу. Ну. Что, ты кажи. Кость, снимай рукавицу. Нет. Давай, бери ее. Да нет. Тяни, вытягивай с Юра. Так, а Юра держит за шину, я потяну. А ну двух. Да двух там не работает ничего. Вот так, выворачивай. Да понял. Ого, блядь, яка. Ага. Она точно отсюда, блядь. Там она не кончается нифига. Ага. Да-да. Ебок. Ого! Паша она. Нихера сама не кидывать. Может и надо по всему вот так типа, да? Нет, до одной места. Тут по всему, тут не по всему. Так от мене пробувати. Хіба якась перекидай і взяти. А не можеш, монтажку може отаке. Та проб'єм. Ні, попробувати між... Проб'єм. То між тим. Хіба там вона тягнути, піздець. Там трошки цунка якась, щоб... Ну, а хереть, хано, пускай. Вона прилипла. Тальком треба посидіти. Так не мати. Юр, воно тут не прилипше. Де не прилипше? Ну, ось я дивлюсь. Ось оди мої пальці? Ну, вийшли. Ось дивись. Ось все бачиш мої пальці? З тої сторони подивись. Ну. І от далі дивись. Ясно, чувствую, що вона отлипає. А, ну, може. Вона вже вроді пішла. Та й не чесно. Я вчора дядьку тому накачав колеса, що зерно брав. Тітка, ваші коментарі. Ваші коментарі, як треба правильно це робити? Як правильно? Що треба було зробити? Бо камера маленька була. Ні, прилипша до диска. Прилипша до диска? Так, металь купили, зараз затрусимо і все буде. Рука задовбалася. Скільки це? Три роки вже, так? Ну, 20-го року він. Ви осінню 20-го ж купляв. Сіль. Так. Ну, осінню 20-го року. Ось все, блядь, клеєна камера, дивись. Так, як клеєна, а ти логотип. Та логотип. Он, диви. Ні-ні, ну така ось. Диви. Да, да. Прикинь. Да, ось все, воно. Хоча це вроді як наклейка. Та дує ось, по-моєму. Дує? По-моєму, а ну. Ти ні. Шлюн, ну дай. Ні, давай, ще, ще. Це просто наклейка. Да. Ні, ну все одно трещина. Ось все, шина, ну, трещина є. Он дується, да, по-моєму? Ні. Ну, та не ні. Пальтеся, ви що не бачите? Ні, ну воно ж потихе. Юр, ні, якби таке велике було, то воно спустило б момент. Ай, блін, пати колоти таке. Ні, це воно трещини, па. Прямо, вон, диви, прям треша конкрет, диви, які. Це. Так це на этой хрені, це... Так, камера. Це камера, камера. Камера, я ти кажу, блядь, бракована, мудаки склеїли, поняв, диви. Да, да.
Ось не, ну не прикольно, це оце із-за логотипа. Да? Да, взять клей такий, щоб пороз'їдав камеру. Ши, да, диви. Ну все, видно, де. Вон, де. Та не дьори. Та не рви. Так, а що? Може тут десь пускати, да? Ну, щас. Диви, оце воно так приклеїлось, диви, чи що? Да, до шини. Це до покришки. Це до шини, ось ось діти. Ось діти. А эту, шляпку брав, чи що? У мене в кармані. Да. Да. Ось тут де ще. Ну. Підніми її. З того боку, чи може, поняв? Хоп, хоп, вижди. Ось все. Бокове. Типа як що? Про этот? Як про жов, жов. Про да, жов. Воно дивись, жоване, дивись, воно кожен раз. Ну це як скат сам, бачиш? Надо, это, може, чуть-чуть більше накачати. А ну держи. Може, пежди, а з якого це боку? Внутрішній. Знутрі? Да. Напротив це скат. Ну там внизу от як стоїть. Дивись. Ой, блядь. А, оце вона тобі везде. Грёбана, блядь, китайських дроч, блядь. Тут уже не гріх це сказати. Диви. Ну це качати надо, наверное, їх конкретно. Ну, надо... все везде, бачу. Не, ну ось то. Все. Ну, оце ще бачимо, поздувалося тобі. Ну, це виходить, надо тут не пройде таке, як в МТЗ. Надо, щоб більше накачувати не було, не було б чому. Ну, це може резина така. Ну як, понятно, що вже надо накачувати, ну резина херова. І ми не спускали, як в МТЗ. Ну, був трошки бочонок, знаєш. Це воно проживало. А ну, а з цього боку. Ні, а тут ніхера. Тут ніхера, внутрі. А як це воно так виходить? Ну так виходить. Вон де. А, це просто якась фігня. Ну там треба просто наклеїти латку якусь. Ну вироє кусок. Біжди. А, ну вона не везде, бачиш? Ну, вот там. Ну, з того боку. Ну, повздувалося, дивись. Ось, там нормально. Там нормально. Ні, ось оце отсюда, на, оце отсюда, да. Ось і клеїть. І ото там, і все. Ну, треба знімати її. Ну, так, да, щоб доступ був зачищати там. Себе. Ой, бля, поняли, да, прожувало, бля. Гамно грібане. Ну, все равно, па, ти кажеш МТЗ. В МТЗ, он, блядь, резина снаружи полопана, но внутрі вона не полопана. Це просто, що якість така оце. Давай, надо помітити. А що мітить? Усе видно, що тут мітить. Так що видно? А, ти ж будеш клеїти? Ну, а хто? Ну, а оту хрінь. Я не знаю, що будемо це заклеювати? Ну, давай подивимося. Ну, там трещини дебелі, блін. Точно складніше знімається колесо, ніж МТЗ, ну, шина сама. І треба зразу попідкачувати всі колесики. Оцих бочонків, щоб не було. Ну, виходить, ну, теж без фанатизму, просто, щоб не було бочонків, да, па? Ні, та, ну я нахер. Ні, ну таке. Зараз, ну, тиск подивиться, який є. Отут ось трошки бочонок є, передок бочонок є. Забуваємо про бочонки і накачуємо нормально. Їздимо як на брички, да. Ну, тому що, ну, протектор, ти що? Протектор ще огонь, блін, тут. Бог знає скільки ще його і... Не будеш ж ти кажеш. Ну, коротше. Щоб себе убезпечити, треба... Трошки попідкачить. Ну, в принципі, ну я тобі скажу так, він за счет цієї резини, що вона ширша, ну він сильно кидати його не буде. Ну, сильніше, ніж от на бочонках, ну не так, як на МТЗ. От по-любому, тоді як ми літали чи перевіряли, це там впоперек, вздовж там рихлення, дискування, оце йде м'якше. Тупо за счет ширини, виходить, колеса більші, і вони не так в яму заскакують. Тепер потрібно, до речі, якраз манометр он лежить, зараз подивимося, який тут тиск. І попідкачуємо. Бо це не діло. Так, а ну. 0,5. Ну, максималка тут 1,8 вроді. Ого. Да, ні, ну тут як одиничка, і мені кажеться, більше не треба. Бомберти це 0,8, по-моєму. Ні, ну теж. Ну, максимальний тиск в шині 1,8. В, да, в МТЗ, по-моєму, чи 1,5, чи 1,7, я не пам'ятаю. Ну, це... ну, так, а тут ось 0,5, дивись, це ж нормально. Там, ну, може, накачаю по одиниці, потім лучше підспустим. І передок теж подивимося потім. А ну, де там все? Скільки сили треба, да? Піздець нас. Ні, ну воно ж, поняв, тут ж нам важко крутить, бо це ж через диференціал. По валікам там легко крутить. Ага. Давай, кидай. Сніжок, дивись, сніжка Юра накидав.
А камеру не будеш сніжок мазати? А зачем мені ж там помазати? Камеру вона і так. Де ти кажеш мазати? Ну, камеру. Зачем я спеціально тут же помазав? В сніжок. Вот так же, да? Ну що, блин, що? І болт, шайба там. Ні, вони ж тут... Показав латку. Яку латку? Так ти ж її засипав вже сніжком, що я там покажу. Все, на камері. Та пофіг. Ваші проблеми. Вам, золотники давай, не надо ж, да? Так просто гайку і все, хай воно відкрите. Понятно, вам гратися все равно. А ми відео подивимося з тим, що ніхер на пустих їздить. Їздьте як ми, давай. На табуретки. Хай книжки відкрий і почитай. Так тепер будемо їздити на табуретки. Ні, ну що резина кончена, так. Зато 4 роки, читай, 3, от їздили нормально. Ну все, пока хватит, потом дадим па. А покрышку еще не надо ничего показывать. Раскручивать, да, потому что сейчас закрутится и все. Надевать легче. Это что-то такое, блин. Там, господи, надо туда оттолкнуть. Оба пальцы жди вы. А, трошки. Я убрал. Так вырежу. Нет, трошки. А ну че? Что работает? Ну все, она там. Ну, сверху начинаем внизу. Давай. Снимай. Так, оттолкнуть, бачу, она не продавилась этим. Да, не продавилась. Так, не, ну дивись, что? Можно так упадешь. Можно, да. Чуть-чуть. Да, забираю. Да, да. Бери, он там этот пистолет, он на передней. Ну что, сколько будет работать? Лапка ж не болит у него. Не, лапка не болит. Сколько? Рік, два, місяць, день, три. Та, я думаю, пару років тут пару попрацював. Да. Ну, короче, понакачували по одиниці. Ну, плюс понакачувались по-нормальному, то, я думаю, буде. Виходить, в коло у нас тут по одиниці. Па, скільки буде? Рік, два, три, день, час? Скільки? Як тільки, так і сразу. Ну, кажи, ставку ділай. Це откуда я знаю? До речі, а ну, розкажіть, чого тут тряпочка закручена в голові. А що, відпало, да? Ну, не відпало, але якщо відпаде, то потеряється. І грязь буде туди сипатися. Грязь буде сипатися вітром. Ну, треба купити на новий. Ну, треба відремонтувати її. Треба зняти, вимити її, зроблю, заклею посіткою, плиткою. Ну, коротше, кришка розпалася трошки заливна. Ну, чи... Знову ще. Знову ще, так, да, зразу. І там болтики. Коротше, хімія китайська. Ні, це українська. Так, що, засипали сніжком, як я й казав, там все нормально. Ну, збирати легше. Да. В принципі, ставить. Ну, воно з усім, в принципі. Да, знімати колесо сам не знімеш в житті. Ну, зробити щоб. Ну, ні, просто покришку щоб зняти. Ну, ну зробити, знімеш. Якщо... Ну. Поставити ще можна з трудом. Хоча МТЗ можна самому льот. Зробити. Якщо так, воно, ж так, воно ж заскакує от наполовину, ти там... Так, да, клацаєш все. Тут трошки... Ну, на МТЗ, по-моєму, сія не... Тут ж одна, ну. А на МТЗ дві. І що? Кромка. І колесо нижче ж падає, поняв? Я не пам'ятаю. Ну, по диску? По-моєму, дві. Два скачка, ні? Та ні, так, ні. Які скачки? Бог його знає. Ну, це на диск. Там дюйми, поняв? Отам... Ні, ну... Ні, міліметри там. Я за що кажу? Ну, от ось. Ну, короче, вот, на МТЗ може бути глубше, навіть якщо одна яма. Впадіна це. Глубше. І тоді колесо ж... Ну, так. Да. Шина тоді ж нижче падає, тоді тобі легше. Не знаю, що там глубше. І так само, коли ти винімаєш шина одразу... Не випадає. То. Ні, воно не, ні, випаде. Воно не випаде. Ну, коротше, будова диска може не така. Ну, нормально, їздить просто на нормальних колесах і все. Ну, це ж не кожен день робить. Ну. Не так же, як тоді от люди розказували, в яких там 40-х, 50-х зміну одробив,
залазиш під 54-й чи який там. Подон на сталінському, так. Ну, знімаєш той чугунний сталін, ну, на грудь собі ложиш, а він весу там чуть ли не 70 чи 100 кілограм його було, капець. Ну, доказали. Гаряче масло, все гаряче, зливаєш, знімаєш, підтягуєш оті гребані вкладиші. И опять собираешь, и опять поехал хтось там в ночь, и опять же, это вообще, тут вообще даже якась лень масло проверить. Ну да. А там люди оце робили, оце, блядь, здоров'я було у людей, я не знаю. А ви охеревші тут, блядь, вам кондиціонери, блядь. Кнопочки. Автопілоти, а, подрульки. Ребята, а аварійка, знаєте, як тут включається? Ну, ззаді, а що? А ну, залізь. Ну быстренько, давай, давай. Прикол, прикол, прикол. Ну залізь, як ти думаєш? Не, ну бог з ним, включай. Зажигання включи. Ну, роба не так давно моргати. Роба? Ну, він моргає. Хорошо, а ну зажигання включи. Ну. Ти представляєш, суча морда? Я як їздив оце по асфальту, короче, слухайте оце ж. Включаю аварійку, вона хер робить. Пищить, а нічого не моргає. І як включаєш один із поворотів, тоді робить аварійка. Поняв? А ти сів ось сюди, просто... Подожди, виключи, блядь, поворот! Поворот включений. Да нічого. Класний. Виключ, нейтралі, ти чого? На нейтралі повороти? Ну да. От коротше, поняв, аварійку впікаєш? Да. Аварот... Во, виключені, да? Я виключив. От, я включав аварійку, ніхера не робить. Думаю, не поняв, що за фігня. Клацнув поворот, заробила аварійка. Ну, поворот, хоч лівий, хоч правий. Щось прилипло, навіть. Хоч лівий, хоч правий, нема різниці. А ти бач, сів, блін, жопой своєї. Сидіння там, мабуть, повісило все. Воно не хоче, щоб я ліз сюди. Да, і все. А то я думав, бач, типу, подкол такий, що, блін, що це за фігня. Ні, ми ліж грались тоді, нормально було. Диви, який, Дід Мороз, а ну. Страшний. Все, робочий день завершено. Та ні, ну, на камеру, да, на камеру завершено, а там чи на IT зерно набирай. Так, іди набирай.